Київ у сотні найзеленіших міст світу. Новий рейтинг склали у компанії «Ініціатива цифрових інновацій» за допомогою супутникових знімків. Найзеленішим містом обрали американське Шарлот, друге – Дурбан, Південно-Африканська республіка, а третє – литовська столиця Вільнюс. У лідерах також польський Краків, німецький Штутгарт і швейцарський Цюріх. А от Київ під номером 100 у рейтингу серед 155 міст світу. Частка зелених насаджень – 44%. Для одного жителя української столиці це приблизно 80 квадратних метрів.